Так, да, звісно, це сирський герой. А що ви можете про нього розказати? Чи знаєте ви цю людину? Да. Лазар Гори ногами, так. Ні. Це сирський? Ні, знаю його. Головнокомандувач, мабуть, буде. Я знаю з того, що в нього родина з Росії, так, і навіть проживає, я читав десь таке. Так, в новинах дізнався, що змінили Залужного, а так нічого особисто не знаю. Це, ну, це новий, якби Зеленський прийняв цього чоловіка, я офігела на самом ділі. Він же народився в Москві, отримав освіту там. Ну, я це не приймаю взагалі, ну, типу, це неадекватно. Тому що це ми воюємо з Росії, а він бере як чоловіка, якби, який з Москви, це дуже не... Ну, я Зеленського взагалі останнє время не розумію, чесно. А, ні, не знаю. А хто у нас головнокомандувач військ? Той, якого тільки недавно, здається, Залужний, ні? Що ви знаєте про Залужного? Не знаю, командував. Як, мабуть, через те його і відставили, тому що він погано командував. Ви знаєте, хто новий тепер головнокомандувач? Оцей? Так. Дечко. Ви ще знаєте про нього? Знаю, сирський. Тому що він новий головнокомандувач України. Руководив обороною Києва, звільнив Харківщину. В 15-му році на Дебальцево був. Так, сирський. Новий головнокомандувач. Що ви про нього знаєте? Нічого взагалі-то. Сирський. Я знаю, що він... Генерал, який що під від Києва визволяв там і під Бахмутом десь він там був. Скажіть, будь ласка, ви знаєте цю людину? Ні. Хто це на вашу думку? Я гадки не маю. Скажіть, будь ласка, а хто у нас головнокомандувач військ? Новий? Я фамілію ще не визначила. А попередній? О, господи. Знаєте, я вже не пам'ятаю. А як ви відноситесь до персоналу в Генеральному штабі? Я ніяк не відношусь. Я думаю, що я більш ставлюсь негативно до цього, бо Залужний в мене був як більше така адекватна людина, мабуть, і більше довіри визивав в мене. Поки що не можу оцінити, треба час. Ну, Залужний, я не дуже, типу, у нього щось знаю чи щось таке, але я знаю те, що він приймав багато законів насчет мобілізації і щось таке, типу, ну, я не знаю, я не дуже це, якби, вникаю. Так. Я не можу оцінювати, я в цьому не розуміюся. Думаю, що не варто було міняти, тому що в нього була дуже висока довіра. Можна було якось по-іншому повпливати на його рішення, може команду якось поміняти, там радників, але змінювати головнокомандуючого, що думаю, що не треба було. Ну що я вам можу сказати, я не дуже розбираюся. Там, ну так як за Залужного, я би сказав, що дуже гарна людина така. Гарний воєначальник був. Жалко, що поміняли. Я, відверто кажучи, не втручаюсь в рішення нашого вищого державного керівництва. Президент має всі повноваження для того, щоб ці такі рішення приймати і несе всю відповідальність.